Сергій Станіславович, після вашої доповіді я окремо вам хочу доручити, щоб ви по областям разом з керівниками обласних державних адміністрацій, що повинно бути? Повинна бути в кожній області мобільна група, яка би була оснащена повністю для того, щоб долати наслідки техногенної катастрофи. На жаль, у нас обладнання в багатьох областях не відповідає сучасним стандартам, тому я прошу керівників обласних державних адміністрацій допомогти службі з надзвичайних ситуацій облаштувати такі мобільні групи реагування на техногенну катастрофу.